Сьогодні в місті Рівному стартує регіональна інформаційна кампанія, яка називається «Тобою скористалися». І вона має за мету протидіяти торгівлі людьми шляхом підвищення обізнаності населення про ризики потрапляння в ситуацію експлуатації. Буде курсувати автобус по маршруту 35, він уже забрендований. Забрендований ось такими історіями реальними потрапляння в ситуацію експлуатації. Взагалі про це потрібно розмовляти. Чи бувало у вас, можливо, такі ситуації, з якими ви стикалися? З недобросовісними працедавцями? Було таке, що не отримувала заробітну плату. Я думаю, це кожному потрібно знати за це. І хоча б думати за свою безпеку в першу чергу і за своїх близьких. Будеш за себе думати, ти вже трошечки звучує школу. Ти довіряєш потрібним людям. Цей автобус буде курсувати за маршрутом півроку, і ми час від часу будемо робити такі інформаційні рейди для пасажирів, роздавати їм такі буклетики і пояснювати, що таке торгівля людьми, як не попасти в таку ситуацію, що означають ці гарячі лінії 527, це національна лінія консультування мігрантів з протидії торгівлі людьми, є лінія 1547, це урядова лінія. Перше використовуємо такий формат інформаційної кампанії, як брендування громадського транспорту. В 10 містах їздять трамваї, автобуси, у нас маршрутка. І тому ця інформація – це є реальні історії людей, які попали в трудову експлуатацію, в сексуальну експлуатацію, дітей, яких використовували для жебракування. Взагалі така корисна інформація для всіх, тому що люди не знають про таку проблему, до кого звертатися, що робити в даних ситуаціях. Наша громадська організація в цій проблемі працює вже більше 20 років. За роки нашої роботи через центр «Чайку» пройшло, мабуть, до 500 осіб, які були включені, визнані міжнародною організацією з міграції. Що стосується офіційних статусів на Рівненщині, то минулого року їх отримало 4 особи. Це 3 жінки і 1 чоловік. Там в основному трудова експлуатація, а взагалі за останні роки на Рівненщині отримали статус, якщо я не помиляюся, десь близько 40 осіб.